прогноз погоди на вівторок, 21 листопада. Схід сонця 6 година 24 хвилини, захід 16 година 46 хвилин. Місяць у Козерозі, 4-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 8. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 14,7 – у 1996 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 листопада 2017 року в Миколаєві та області ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 1 до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 58%. В Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день плюс 6 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозуються мінус 2, плюс 3 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 4, плюс 7 градусів.